З великим сумом і сердечним болем ми слідкуємо за гоніннями, а також за тією боротьбою, яку ведуть наші брати, православні християни в Україні, для захисту істинної віри і відданості канонічній церкві митрополита Онуфрія. Висловлюємо наше співпереживання, нашу любов, завіряємо в наших молитвах і закликаємо наших братів, щоб вони залишилися вірними церкві і канонічному митрополиту України Онуфрію. Молимося, щоб благодать Святого Духа їх укріпляла, підтримувала і втішала, і щоб вони були впевнені, що одного дня гоніння і труднощі будуть подолані, а істина Христова і канонічні церкви восторжествують, як нам сказав Господь. Бажаю всім благословення Божого і укріплення від Святого Духа. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.